Найближчі кілька днів на Хмельниччині будуть вітряними. Сильний вітер очікується протягом 10-11 січня. Також прогнозують періодичні опади, а вже з 13-14 січня прийде потепління. У вівторок 10 січня протягом усього дня погода буде похмурою. У день піде дрібний дощ. Добова температура повітря триматиметься на позначках 0 плюс 2. У середу 11 січня вночі пройде дрібний дощ зі снігом, а день мине без опадів. Нічна температура повітря буде на позначці 0. В день стовпчик термометра опуститься до 3 градусів морозу. У четвер 12 січня протягом цього дня небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора може розпочатися сніг. Температура повітря протягом доби – мінус 1, мінус 3. У п'ятницю, 13 січня, зранку буде ясно, а ввечері захмариться, без опадів. Вночі – мінус 2, мінус 3. Вдень – 0 плюс 2. У суботу, 14 січня, вдень піде дощ. Проте ближче до вечора він повинен стихнути. Вночі температура повітря триматиметься близько нуля. Вдень потепліє до плюс 1, плюс 2. У неділю, 15 січня, вранці очікується дрібний сніг, якому на зміну прийде дрібний дощ. У другій половині дня він повинен припинитися. Вночі прогнозують мінус 1, вдень плюс 1, плюс 2.